Під обстрілами у Креміні вона просиділа цілий місяць, а рятували її вірші. Поетеса Ганна Гайворонська – одна із тих, хто до останнього подиху боротиметься за усе українське. Жінка від початку повномасштабного вторгнення живе та творить у Тернополі. Тут їй вдалося зібрати та видати ще одну збірку своїх віршів під назвою «Ключі від сонця». Тут основна частина її складають мої так звані воєнні вірші, які я писала під обстрілами в моїй Креміні. І не було там ні світла, не було ні опалення. Я при Каганці писала ці вірші. Коли Ганна Гайворонська покидала рідну Креміну, то найбільше, каже, переживала за свої вірші, адже їй дуже хотілося, щоб їх побачив світ. Вже тут, у файному місті, поетеса доопрацювала збірку та дописала кілька віршів. А із версткою книжки допомогли небайдужі. Свою книжку «Ключі від сонця» я спочатку хотіла назвати «Війна вбиває Україну», а потім подумала, війна пройде, а не хочеться, щоб війна була на першій сторінці моєї книжки. На презентацію збірки Ганни Гайворонської «Ключі від сонця» прийшли ті, хто за рік війни встиг познайомитися з творчістю поетеси. Я захоплений поезією Ганни Гайворонської і вважаю її поетесою від Бога. Такі вірші пише про сучасні обставини, які склалися, і що і вона тут між нами на Тернопіллі є. Так що я з великою повагою до неї ставлюся. Презентація збірки відбулась у День рідної мови, тому одним із перших віршів, які зачитала пані Галина, був саме вірш про мову. «12 дзвін церков і плач ночей, і перший поцілунок у коханні. Коли мовчать, то моляться слова, малій дитині заспівають колискову, і прапор синьо-жовтий обвива мою єдину українську мову». Галина Гайворонська і надалі продовжує писати вірші, тому не заперечує, що незабаром світ побачить ще одна збірка поетеси.